Де зараз ви, коти мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє і молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні, приблуди і орди завойовників заброд. Ви байстрюки, катів осатанілих, не забувайте виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. З Днем Незалежності, Україна! З Днем Незалежності, Україна! Зі святом, дорога батьківщина! З Днем Незалежності! Вітаємо нашу неньку! З Днем Незалежності! З Днем Незалежності, Україна! Вітання з Криму!